Папа Франциск – надія нашого часу. Одноіменну лекцію прочитав у Івано-Франківську професор університету Рома Тре Адріано Рокуччі. На переконання італійського історика, папа Римський Франциск дав нове дихання католицькій церкві. Понтифік веде аскетичний спосіб життя, рухається на громадському транспорті, спілкується з бідними людьми. Адріано Рокуччі каже, у такий спосіб папа намагається бути ближчим до пересічних громадян, а також демонструє, що він такий християнин, як і всі. Це чіткий вибір для церкви – бути поруч з людьми, котрі страждають. Так було за часи раннього християнства та на протязі усієї історії церкви. Це щось дуже древнє, але завжди актуальне. Він особисто був знайомий також з папою Іваном Павлом ІІ і, так би мовити, близько живе біля Ватикану і часто має можливість спілкуватися з папою Франциском і трошки краще і більше знає, власне, ті наміри, про які до нас часто звертається папа Франциск. Священники вважають, проповіді папи Франциска є актуальними у наш час, адже вони здебільшого стосуються милосердя, співчуття та доброти до ближнього. Що є бідний для нас? Цей безцінний скарб. Цей безцінний скарб, який дарований нам, щоб ми могли з ним спілкуватися, щоб ми могли з цим бездомним поєднатися, бути як другом. Ідучи на вулиці, бачити християнина, з ним привітатися. Це є скарб. Аргентинець за походженням, папа Римський Франциск, він же Хорхе Маріо Бергольо, вступив на Святий Престол 13 березня цього року. Це 266-й понтифік католицької церкви. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на Важі.